На островах Вануату масово евакуюють місцевих жителів. На одному з островів цієї тихоокеанської держави кілька днів тому прокинувся вулкан Манаровуї. Попіл від нього серед іншого забруднив місцеві джерела, відтак тисячі людей лишилися без питної води. В країні оголошено надзвичайний стан. Мешканців острова Амба паромами та кораблями відправляють на інші безпечніші острови. До п'ятниці планують евакуювати усіх. Це 11 тисяч жителів. Це безпрецедентна подія за всю історію України. Впоратися самотужки Вануату складно. Влада звернулася по допомогу до інших країн. Десантний корабель, який вивозитиме людей, вже відрядила Австралія.